У селищі Піщани тепер нові герої. Тоді вони були ще звичайними рибалками, а потім врятували трьох підлітків, коли ті провалилися під лід. Витягли хлопців з-під води в останню мить. Юнаки майже втратили свідомість і пішли на дно. Як трапився нещасний випадок, дивіться у сюжеті. Ну, хлопці каталися тут же, це ж везде, вони тут каталися, а потом вони поїхали то на той угол. А тут воно, виходить, русло йде. Там льод завжди погано. Це був ранок і вкрита льодом Самара. У школах карантин, троє підлітків без нагляду вирішили пройтись річкою на ковзанах. Коло очерету янаки не встигли розпізнати ділянку з тонким льодом. За мить всі троє опинились у крижаній воді. Примерно так було. Отак було. Як до шапки. Ну, спочатку, да, було холодно, потім почало тепліше, ну, я менше почав шевелитися, і мені почало як тепліше ставати. Пробував вилазити, льод ламався, не мог. Потім я зрозумів, що вже не вилізу, ну, він ламається все одно, я держався просто за льод і чекав, поки мене витягнуть. Одежа намокла, і думав, ну, воно тягнуло на дно, ну, я держався все одно. Думав, що ну можна було і втонути. Хлопці провели 10 хвилин у морозній воді. На щастя, ледь чутні крики про допомогу почули п'ятеро рибалок, що з вудками сиділи на відстані 300 метрів. Почув, як уже хрипіли вони, возилися якісь непонятні такі. Обертаюся, а там от три голови тільки терчать з льоду. Один рибалка побіг за мотузкою, інший відірвав від човна, що стояв на березі, довгу дошку. Але підступитися до хлопців виявилося непросто. Остається мені метрів 15 там, де вони купаються, а я сам починаю йти, а підо мною льод гнеться. Рибалки ризикнули життям, аби врятувати дітей. Кожен метр тонкої криги чоловіки долали плазом, страхуючи один одного. Саня ось з вірьовкою тягне пацана, отак стоїть, ось, як до пацанів з вірьовкою. Я от Сані на такому метрі з доскою. Саню страхую. Сергій пригадує, коли витягав одного з хлопчиків, той впустив рукавичку і мало не знехтував власним життям, аби її спіймати. Ось і перчатка, він переживав за неї. Саме дужче, ми його витягнули з ями, а він каже, мені треба перчатка, бо саме головне перчатка. Ось ось. Односельчани вважають рибалок героями, а сільрада вирішує, якою нагородою відзначити. Тим часом батьки врятованих хлопців не приховують емоцій. Це не шутки, на волосок від смерті. Це льод, це переохлаждення, це спасибо хлопцям, що там рядом були. От родителей, від всіх дітей, велику благодарність ребятам за їхні добрі серця, за їхній героїзм. Велике спасибо. Рибалки, знітившись перед камерами, кажуть, у їхньому вчинку нічого особливого. Річка того дня віддячила чоловікам за мужність, нагородила двома десятками щук та окунів. Тим часом юнаки, народжені у щасливих сорочках, після морозного купання навіть не захворіли. Порятунок сприймають як пригоду і знову пориваються стати на ковзани. Батьки проти, як і налякані пригодою мешканці Піщаного. Вони ще не скоро ризикнуть ступити на лід.